Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Раді вітати, друзі. 12:20 на студійних годинниках. Друзі, нагадуємо, що ми стартуємо на трьох платформах, і ви можете слухати і дивитися телерадіопроєкт «Між нами». Юлія Сафронова та Поліна Снєжина з вами в студії. Вітаємо, друзі. Також долучайтеся до ефіру Українського радіо і не забувайте нас слухати на сайті zp.suspilne.media. 25 вересня у селі Садове Токмацького району у рамках проєкту «Сталий розвиток сільських громад. Синергія освіти та практичних рішень» відбудеться відкритий захід «Агротолока 2020», йдеться на сайті обласної державної адміністрації. Що і для кого відбуватиметься та як організатори толоки забезпечуватимуть карантинні обмеження? Саме про це сьогодні у програмі. Говорити будемо із керівницею сільськогосподарської дорадчої служби громадської організації «Офіс перспективного розвитку», кандидаткою економічних наук Іриною Деркач. Вітаємо в студії. Вітаю всіх. Вітаємо. Тож, пані Ірино, толока – це зазвичай захід, коли збираються люди, аби зробити певну якусь роботу. Спільно якийсь захід, один і конкретний. Як пов'язали з цим аграріїв і чому, власне, обрали толоку для аграрного заходу? Дуже дякую. Я вже казала в різних місцях, розповідаю про те, що толока – це така назва, таке слово, яке однаково звучить у різних регіонах світу. І завжди кругом означає одне й те саме. Це якась спільна взаємодія, коли люди збираються разом і вирішують якісь спільні питання. Щось будують, так, то церкву, то будинок, то ще щось і так далі. І разом проводять таку цю дію і потім разом її святкують. І саме в Україні з давніх давен збиралися разом так на селі, сільські мешканці, сільські люди разом щось робили. Тому аграрії, ми сільськогосподарська, до речі, служба, ми говоримо про розвиток сільських територій, тому ми збираємось і назвали захід саме «Агротолока», і провести її хочемо в мальовничому селі Садове, і зібрати там і аграріїв, і інших сільгоспвиробників, і також тих людей, тих сільських мешканців, які, можливо, на сьогодні ще не мають відкритого зареєстрованого бізнесу, але люди мають на меті займатися бізнесом, так, щось своє розвивати, то ми запрошуємо усіх аграріїв, сільгоспвиробників, сільських мешканців. І також запрошуємо представників місцевих органів місцевого самоврядування, керівництва об'єднаних територіальних громад. І також запрошуємо творчі колективи з цих сільських територій, з цих об'єднаних територіальних громад. Чому саме Токмацький район? Чому саме Токмацький район? Я поясню. Ми цей захід готуємо разом в партнерстві з громадською організацією «Рада жінок фермерів» Запорізької області. І саме в цій місцевості є локація, тобто такий центр цієї організації. Там мешкає голова Ради жінок фермерів Запорізької області Надія Петрівна Компанієць. І це є дружня територія Жовтнева сільська рада Токмацького району, де головує Антипенко Наталія Іванівна. І ось ми так в такому тісному партнерстві з Надією Петрівною. Гендерна нерівність, самі жінки. Ну так, жінки, то це такий, знаєте, є прогресивний такий двигун, так? Тому ми будемо проводити, не прив'язуючись, що це саме, по-перше, Токмацький район взагалі це центр Запорізької області. Тобто це не спроба довести керівництво держави, що не треба змінювати адміністративно-територіальний устрій, що кожен район має право на існування, там є щось цікаве. Це просто... Ні, ми не прив'язувалися, так, ні. Такого підтексту ми не вкладали, тобто нам так зручно, ми всі готові там зробити такий захід. Маємо досвід, саме Жовтнева сільська рада Токмацького району неодноразово вже проводила фестивалі обласні, саме там, на цій локації. Там дуже така великий відкритий майданчик, на якому це дуже комфортно, скажімо так, зробити. І люди дуже цього хочуть. Захід відбудеться 25 вересня. Скільки він триватиме? Так, він триватиме з 9:30. Ми збираємося о 9:30 і триватиме до 20:00 як мінімум. Вже є програма? Так, програма є, ми її кругом вже оприлюднили.
Ми починаємо наш захід з такої екскурсії, демонстрації по сільськогосподарським підприємствам саме цієї території Жовтневої сільської ради Токмацького району. Ми хочемо показати своїм гостям 4 сільськогосподарські підприємства. Це молочна ферма, це ягідний кооператив, це дуже такі знатні, відомі виноградники, це вирощування чеснику, підприємство, яке займається, має свої запатентовані сорти, так? Тобто показати успішний бізнес, і господарі розповідуть, як вони цього досягли, які результати, як вони до цього прийшли. Тобто цікаво подивитися саме на функціонуючі успішні бізнеси. Тому така екскурсія, демонстрація. І разом в моменти переїзду між цими хазяйствами, господарствами, ми запрошуємо ще місцевого екскурсовода, який розповість саме про історичні такі різні цікаві речі, пов'язані саме з цією територією. Ну так, наперед, наприклад, хто проїжджає трасою від Токмака до Васильівки, всі звертають увагу, стоїть така цегляна труба дуже висока, і все пусто, і одна ця труба, і всі завжди задаються питанням, а з чого вона тут, що це таке, так? На цю трубу багато років афганці вивішували свій прапор. А це перший був в світі завод по виробництву сухого молока. Це ще до війни, до 41-го року. Ну, тобто така цікава історія, є такі речі, про які можемо говорити, і буде цікаво всім нашим гостям. Тобто починаємо з такої демонстрації. Потім повертаємось, і о 13-й годині у нас починається інтерактивний практичний семінар. Працюємо з семінаром, пізніше, може більш детально. І потім після семінару у нас буде така, ми її назвали, інтеграційна програма. На цю інтеграційну програму ми запросили представників ОТГ та творчі колективи, де буде можливість, наприклад, голові ОТГ або заступнику голови ОТГ розповісти про свою об'єднану територіальну громаду, сказати, чим вона така є, якісь яскраві речі, чим вирізняється серед інших, які є особливості у веденні господарювання, у веденні бізнесу, ну і так далі. І після виступу представника від керівництва ОТГ ми запропонуємо передивитись якийсь виступ творчого колективу. Ну, тобто, таким чином буде проходити і весь день, протягом всього дня, починаючи з 9:30, буде працювати ярмарок ще сільськогосподарської продукції, на якому ми даємо можливість, ми виставляємо палатки, місця готуємо торговельні, і наші гості можуть не лише придбати щось, подивитись, прийняти участь у всіх цих пунктах, заходах, про які я вже вище сказала, а ще й представити свою продукцію та продавати. Отже, зав'язка на транспорті, чи ви будете предоставляти буде транспорт від вас, чи потрібно бути з власним транспортом, це по-перше, і чи всі території області пропорційно будуть представлені на заході? Так, добре, дякую. Ну, хочу підкреслити, по-перше, що наш проєкт «Сталий розвиток сільських громад», наша сільськогосподарська дорадча служба, яку керівником якої я є, це грантовий проєкт. Ми отримали грантову підтримку від програми ООН із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки Європейського Союзу. Тому от всі ці речі, ми вдячні за таку підтримку, всі ці речі у нас закладені в бюджеті нашого проєкту, і ми будемо забезпечувати доставку людей. Так? У нас буде 3 маршрути. Один маршрут – це Приазовське, Якимівка, Мелітополь, і їдемо в Токмак, біля Токмака, село Садово дуже рядом біля Токмака. Другий маршрут – це у нас Приморськ, Бердянськ, і все, що по ходу руху до Токмака. І третій рейс у нас стартує з Комиш-Зарянської ОТГ, Більмацька ОТГ, і через Гуляполе Оріхів доїжджає до нас в Токмак. Тобто 3 великі автобуси, там по 50 місць, скажімо, тобто 40-50 місць. Наразі ми формуємо ці списки, є відповідальні люди, які формують, хто приїде цими автобусами. Але я вам хочу сказати, що дуже велика кількість наших фермерів, вони їдуть самостійно, вони не хочуть їхати автобусами, тому хто хоче, їде, будь ласка, є маршрути, хто ні, то їде власними.
власним транспортом. Для кого проводитиметься Агротолока 2020? Перш за все, на кого вона розрахована? Вона розрахована на сільських мешканців, да? Сільські мешканці та сільгоспвиробники. Тобто люди, які працюють у сільській місцевості і, ну, перш за все, це аграрії, да? Тобто сільськогосподарським напрямком. Але ми запрошуємо всіх, всі аграрії, сільськогосподарські виробники та інші представники бізнесу з сільських територій. Можливо, це зелений туризм, можливо, це гончари, ковалі, ну, тобто... Запрошую. А ми маємо коментар Анатолія Тиховода, це голова громадської організації «Аграрний союз Приазовського району», коментар про участь у Агротолоці. Послухаємо його. Ну, в Агротолоці ми братимемо участь. Я особисто теж планував взяти участь, але зараз, на жаль, на лікарняному і, ну, навряд чи зможу поїхати. Але члени громадської спілки «Аграрний союз України» Запорізької області, вони приймуть участь у цьому заході. Чому саме? Тому що до нашої громадської спілки входять різні підприємства, і маленькі, і середні, і більші. І що стосується цього заходу, то це є можливість все ж таки долучитися до процедури залучення інвестицій зовнішніх, невеликих інвестицій, але для маленьких господарств, які тільки стартують, які тільки створюють нову форму господарювання на селі. Це досить такий важливий захід, і я вважаю, що треба, щоб наші з вами колеги, ну, знали про те, що можна не тільки в банках брати кредити, а можна і співпрацювати з міжнародними інституціями. Ми слухали коментар Анатолія Тиховода, голови громадської організації «Аграрний союз Приазовського району» про участь у Агротолоці 2020. Говоримо просто зараз в студії з керівницею сільськогосподарської дорадчої служби громадської організації «Офіс перспективного розвитку» Іриною Деркач. Власне, про все, як відбуватиметься Агротолока, хто запрошений, що там відбуватиметься. Пані Ірино, за яким принципом обиралися, власне, підприємства, які запросили до участі? І всі бажаючі. Ми розповіли про цей захід. Я дякую Анатолію Миколаївичу за його коментар. Ще коли ми готували цей проєкт, да, в період підготовки, ми мали комунікації з громадською організацією «Агросоюз» в Запорізькій області і спільно вирішували, що так, нам цей захід потрібен, да, і визначалися, як це буде. Хто, ну, як будемо приймати участь. Я можу пояснити, чому Анатолій Миколаївич зробив такий акцент саме на залученні інвестицій міжнародних. Так? Тут два слова можу додати. Чому так? Тому що наша сільськогосподарська дорадча служба спеціалізується, є фаховою саме в залученні інвестицій, різних інвестицій. Це ми говоримо і про грантові кошти, ми говоримо про вигідні кредити, ну і так далі. Да? Ми фахово цим займаємось. Ми допомагаємо нашим аграріям розробляти бізнес-плани, бізнес-проекти саме для того, щоб подавати їх надалі до міжнародних донорів, да, для отримання такої міжнародної технічної допомоги. І дуже з багатьма ми вже працюємо, нас багато хто знає, тобто тому саме асоціюємося з залученням, скажімо, цих інвестицій. І дійсно на самому заході цьому моменту буде присвячено багато часу. Будемо розповідати, які є на сьогодні актуальні фінансові інструменти, якими можна скористатися саме по залученню, по додатковому залученню інвестицій. А в принцип, кого обирали, тобто розповіли всім і чекаємо всіх, на всіх бажаючих. У нас дуже велика там територія, ми можемо прийняти достатньо велику кількість людей, тому запрошуємо всіх бажаючих. А щоб відвідати захід, чи потрібна реєстрація? Так, ми Google-форму розробили, де тільки можливо її оприлюднили, і просимо реєструватися. Але, ну, знаєте, як не завжди в сільській на сільських територіях є, наприклад, інтернет, або, ну, ще якісь там питання можуть виникати, що людина не може зареєструватися. Ця людина може просто до нас приїхати, зареєструватися вже на самому заході. Або, будь ласка, телефонуйте і повідомляйте про ваш приїзд, і, можливо, якісь питання залишаються, то, будь ласка, ми готові відповісти, все розповісти. З урахуванням збільшення кількості підтверджених лабораторно випадків захворюваності на COVID-19, зокрема, за минулу добу 115 їх в Запорізькій області, як організатори Агротолок забезпечуватимуть карантинні обмеження і безпеку учасників?
Дуже дякую. Дуже таке гостре питання, актуальне, да, яке ми не можемо не брати до уваги. І ми, я хочу сказати, що до останнього моменту не проводили таку кампанію комунікаційну щодо цього заходу, не інформували, да, людей. Чому? Тому що, ну, були в очікуванні, хотіли розуміти, як далі буде діло саме з цією ситуацією. Ми у п'ятницю пройшли засідання наших комісій, по, ну, які розглядають саме, в який рівень, да, присваюються певним територіям. Значить, там, де ми проводимо толоку, це зелений рівень, все нормально, все добре, і ми повністю забезпечуємо всі вимоги щодо карантинних заходів. Це будуть і маски, це будуть антисептики, це, по-перше, це відкритий майданчик, великий, да, з великою площею. Ми зможемо вмістити і зробити так, щоб була дистанція між людьми. Це, ну, тобто, все просчитано, все враховано, територія буде мати певну огорожу, так, що на вході буде вимірюватися температура у людей, так, ми будемо там якимись браслетиками позначати, що ця людина пройшла там певний контроль, все добре, ну і так далі. Тобто кейтеринг, ну, щодо харчування мобільного організації. У нас ми проводили конкурсний відбір підприємців, які будуть забезпечувати мобільне харчування. І ми чітко зразу, такі у нас були вимоги, щоб вся їжа була зафасована, да, в окремі індивідуальні фасування, щоб не було ніякого так, да, дотику до їжі і так далі. Тому це все враховано. Я думаю, що все буде добре. Чи обов'язково мати при собі рукавички, маски? Чи там будуть? Да, рукавички, маски, це ми забезпечуємо. У нас буде з собою, так? Це все буде. Отож, щоб відвідати захід, необхідно заповнити Google форму. А чи можуть, чи є ще час для того, щоб аграріям долучитися до участі? Як це зробити? Звісно, будь ласка, телефонуйте, заповнюйте Google форму. Просто приїжджайте і реєструйтеся на місці, взяти гарний настрій, зібратися і просто приїхати. Ми будемо раді всіх бачити. Є зауваження від Ігоря. Він зазначає, що, судячи з попередніх заходів, які теж анонсували, і збереження всіх умов, дотримання всіх умов, і наявність карантинних засобів захисту, це маски, рукавички, антисептики тощо, всі відбувалися здебільшого без масок, люди були ледь не на голові одне в одного. Як у вас буде? Чи дотримуватиметесь, чи все-таки це лише декларативно, і чи контролюватиметься цей процес? Дякую, Ігорю. Ігоре, будемо дотримуватись. Ви до нас приїжджайте і самі в цьому впевнитесь. А все ж таки, на яку кількість учасників розраховуєте? Тому що так заохочуєте, всі охочі можуть долучатися. Ну, ми ж розуміємо, да, що всі охочі, тобто, ну, десь людей на 500 ми очікуємо. Ще питання щодо пропорційності, ви так і не сказали, чи пропорційно будуть райони представлені? А, так, да, дякую, я забула цей момент. Значить, щодо районів. Я почала говорити про програму ООН з відновлення і розбудови миру. Чому саме? Тому що саме цією програмою підтримуються всі заходи, да, лише в 9 районах Запорізької області. Це всі райони вздовж лінії моря, Якимівський, Приазовський, Приморський, Бердянський і райони Більмацький, Гуляйпільський, Оріхівський та Токмацький, тобто 9 районів. Тому у нас за програмою, за нашим проєктом приймають участь саме в першу чергу ці 9 районів. Так? Але якщо є бажання у наших потенційних гостей, да, приїхати з інших районів області, то, будь ласка, ми будемо раді. А де саме? Але ми не зможемо звідти, ну, не зможемо профінансувати доїзд, наприклад, з інших районів, так? Не зможемо, ну, тобто такі речі, які пов'язані з фінансуванням, ми забезпечити не зможемо саме для цих людей з інших районів, так? А з 9, які я озвучила, то все добре. Ви зазначали, що програму заходу вже розмістили на якихось ресурсах. Так. Якщо немає доступу до інтернету, де можна з нею ознайомитися?
Безпосередньо на заході. Все в мережі. Сторінка Facebook, вона так і називається, Офіс перспективного розвитку. Будь ласка, заходьте, вся повна інформація саме там. На нашому сайті також opr.com.ua, Офіс перспективного розвитку. Заходьте, будь ласка, дивіться. В групах Рада жінок-фермерів, в групі, наприклад, яку веде Запорізький філіал Державного фонду підтримки фермерів, де дуже багато, да, цільової нашої аудиторії. Ми там розмістили цю інформацію. Ну, тобто, в таких профільних цільових групах у Фейсбуці, у Вайбері ця інформація є. Є питання від Євгена. Чим взагалі займається ваша дорадча служба? Так. Наша дорадча служба займається наданням дорадчих послуг сільськогосподарським підприємствам. Так? Ми займаємось націлені на розвиток сільських територій та сільських громад. Тобто ми консультуємо, допомагаємо самим аграріям, да, сільськогосподарським виробникам та іншим людям чи бізнесам, які працюють в сільській місцевості. Це спектр, який пов'язаний, перш за все, як я вже сказала вище, з залученням ресурсів. Ресурсів, більше за все, да, матеріальних, але й нематеріальних ресурсів. Тобто, якщо, наприклад, ви фермер і ви хочете там дізнатися про якусь нову технологію, подивитися, як, наприклад, ваш колега в Німеччині робить, да, такі операції там і так далі, то ми можемо вам допомогти організувати поїздку за грантові кошти до тієї ж Німеччини, до вашого колеги, де ви зможете перейняти той досвід, який вам необхідний. Можливо, ви хочете збудувати там щось таке нове по новим технологіям, і вам необхідна підтримка щодо розробки проєктів, проєктної документації саме, да, на цю будівлю там і так далі. Ми можемо вам допомогти знайти, знову ж таки, грантові кошти для того, щоб ви розробили цей проєкт. Можливо, ви хочете щось таке робити, вам потрібні саме гроші, то ми можемо знайти вам такі актуальні пропозиції, і ви зможете допомогти вам отримати цей грант. Так? А якщо, наприклад, фермер хоче поділитися власним досвідом, можете допомогти йому це зробити? Ну, будь ласка, так, так. Ми координуємо співпрацю. Ми взагалі і цей захід Агротолока проводимо для того, щоб посилити, перш за все, співпрацю між нами, як дорадчою службою, між підприємствами сільськогосподарськими, між представниками органами місцевого самоврядування та владою. Так, тобто такі от всі елементи, системки, ми хочемо, щоб всі ми взаємоспівпрацювали, і від цього був позитивний такий ефективний результат. Чим ще займаємось? Щоб казати про такі великі гроші, це, як сказала, про гранти. Також це можуть бути кредити. Наша служба є регіональним координатором програми Європейського інвестиційного банку, яка лише починає свою роботу в Україні, називається «Основний кредит для аграрної галузі України». Дуже багато цікавих речей, багато на що даються кошти, там великі кошти від мільйона євро і так далі, тому можемо співпрацювати в цьому напрямку. Я є представником інвестиційних міжнародних фондів декількох, і це також пов'язано з грошима, залученням безпосередньо інвестицій саме для розвитку бізнесу. Так? Тобто ось ці напрямки ми... Окрім цих 9 територій, які ви назвали, чи співпрацюють аграрії, власне, з вашою службою? Так, ми працюємо по області. Ми працюємо з усією областю. Яке значення ви хочете, щоб яке значення мало Агротолока для області? Результат? Результат. Поєднання, інтеграція. От знаєте, як у нас взагалі завжди, да, буває? Там люди, які вирощують овочі, вони знають один одного, спілкуються між собою і так далі. Аграрії, які вирощують там зернові, олійні культури, у них там от свої якісь, да, певні точки дотику, да, вони між собою. А наша мета, я взагалі хочу поєднати і показати оцей різний досвід, показати, хто є в області, що виробляє, як це відбувається, які технології використовуються при цьому. Знаєте, технологій їх ж дуже багато інноваційних, але поки вони доходять до всіх, да, і всі можуть ними скористатися, проходить дуже багато часу. А є такі господарства на сьогоднішній день, які вже використовують такі цікаві речі. І ми запрошуємо на Агротолок, у нас на інтерактивному семінарі будуть не лише спікери запрошені, да, фахівці вже такі досвідчені, признані в сфері сільського господарства. У нас будуть виступати також наші
наші місцеві сільськогосподарські підприємства. Це, наприклад, я вже казала, да, неоднократно, не всі знають, що у нас є чудова ферма по вирощуванню риб цінних порід прямо під Запоріжжям, форелевий рай. Ми запрошуємо засновника прийти, розповісти, як це працює. Така диковинка для наших країн. Ну, тобто це як познайомитися одне з одним, щоб мали можливість. Інтегруватися, да, об'єднатися і далі продовжувати спільний рух. Отож, вже наостанок програми ще раз нагадайте, коли і до котрі так відбудеться агротолока. 25 вересня з 9:30 до 8:00 вечора запрошуємо всіх мальовниче село Садове Токмацького району Запорізької області. Будемо раді бачити всіх аграріїв, сільгоспвиробників, представників органів місцевого самоврядування об'єднаних територіальних громад. Приїздіть, будемо раді всіх бачити. Друзі, якщо вам є чим поділитися або хочете чомусь навчитися, то долучайтеся. До цього закликала Ірина Деркач, керівниця сільськогосподарської дорадчої служби громадської організації «Офіс перспективного розвитку». На цьому завершуємо програму «Між нами». З вами були Юлія Сафронова та Поліна Сніжина. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».